Тож для мене ці два кольори – це кольори тієї держави, в якій я народився. І та держава, за яку ми воюємо. Зараз ви чуєте сирену? Yes, I can hear the siren. What should we do? Nothing. In any other circumstance, that wouldn't be reassuring, but here with you, I feel reassured. What was that? What was the siren indicating? На жаль, я повинен констатувати, що це означає сьогодні звичку. І багато українців звикли до цього. Я чому кажу «на жаль», тому що я вважаю, що війна не має бути звичкою. Іноді дуже сильно звикаємо до сирен і навіть не звертаємо уваги. Не звертаємо уваги і не переміщуємось, як ми зараз тут з вами, в метро, бомбосховище, підвал, неважливо куди, в якесь небезпечне. І для мене сирена – нагадування, що війна не закінчилась.